титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги «Вібет». Вболівай за своїх! Разом сильніші! Олександр Олександровичу, яким це був матч для ЛНЗ? Що було після гри в роздягальні? Розкажіть емоції, враження і по грі. В першу чергу хотів би привітати черкащан, нашу команду з перемогою. Всі розуміли, наскільки вона була дуже важлива для нас. Тим більше ми всі розуміли, що плотність в нашій групі дуже висока. І при самому поганому розкладі сьогодні ми могли опинитися на п'ятому місці. Але перед тим, як почати грати, звісно, ми в психологічному плані з хлопцями дуже багато спілкувалися і хотіли взагалі оцю відповідальність на другий план відвести, тому що іноді відповідальність вона зашкалює і бувають такі моменти, що ти навіть не розумієш, що ти і які ти дії робиш на футбольному полі. Сьогодні з перших хвилин було видно, наскільки ми зарядились, яка була іскра, чого давно цього не вистачало нам. І був оцей азарт, ми перед цим їм показали там один цікавий матч з чемпіоншипа і хотіли на цьому зробити акцент, що хлопці, дивіться, який азарт хлопці получають, як, знаєте, в дворі діти грають. Оце було сьогодні на футбольному полі, вони наскільки любили своє діло, наскільки вони від першої до останньої хвилини грали. І я пишаюсь ними, тому що вони сьогодні змогли, ми навіть в перерві, наскільки вони були заряджені, наскільки вони, ми сьогодні виграємо. Тобто це, чого нам дуже не вистачало, сьогодні ми воплотили в цю гру. По перебігу подій на полі, ЛНЗ контролював ситуацію від першої до останньої хвилини чи ні, на вашу думку? Ви ж розумієте, що Карпати також дуже мощна, сильна команда, і відповідно ми до неї дуже ретельно підготувались. Ми знали, що вони дуже багато вертикальними передачами грають. Те, що ми по першій грі з ними у Львові грали, ми трошки перебудували нашу схему, і це в нас вийшло. В нас десь після середини першого тайму, в нас виходили зони всередині, те, що ми від них вимагали, і ми змогли розганяти атаки за счет наших флангів. Те, що в нас, в принципі, вийшло, у нас там один момент там перекладено, потім ще там нагнітали, і це реалізувалось в гол. Те, що я рахую, що ми заслуговували цей гол, і, в принципі, перший тайм, я скажу, що ми також мощно зіграли. Про перелаштування на полі. Ви сьогодні зробили дві заміни в стартовому складі. Замість Бойка і Нича вийшов Копел і Галенко. Чи можна сказати, що ви сьогодні... Потім вони вийшли на заміну і ще також відзначились результативними діями. Чи можна сказати, що ви сьогодні на 100% успішно підібрали оцей кадрову обойму клубу? Розумієте, футбол – це командна гра і... Є стартовий склад, який виходить 11 гравців, а є ще підсилення. У нас сьогодні було 11 гравців, і ми кожного разу на це робимо акцент, що пацани, треба навіть з лавки виходити і підсилювати гру. Трошки зробили ротацію, вона спрацювала, і ми поспілкувались і з Віталіком Бойко, і з Нічом. Ми на всіх розраховуємо. Сьогодні мощно у нас вийшли на заміну, просто підсилили всі, підсилили гру. І це, звісно, там вилучення трошки воно сприяло такому розгромному рахунку, але все одно наші заміни сьогодні максимально спрацювали. І останнє запитання. Чи був це найкращий матч для ЛНЗ у цьому сезоні? По рахунку і по накалу я рахую, що да, і по емоціям. Я рахую, що да, тому що це принциповий був суперник. І ми, скажімо так, сьогодні боролись за місце в перехідних матчах. Сьогодні ми виграли, сьогодні ми були сильнішими, але треба віддати должне теж Карпатам. На кого хотіли б потрапити у плей-офф? Ви розумієте, що ніхто туди не дивиться, тому що якщо подивитися нашу прем'єр-лігу, там від предостаннього місця до там навіть до 9-го, чи не пам'ятаю вже, до якого місця там такі качелі будуть, що до останнього, я думаю, що ми будемо дивитись.
тим цікавіше. І остання гра з Поліссям буде у ЛНЗ 27 числа. Чи буде таке саме налаштування у команди? І чи все ж таки вже зрозуміло, що завдання вирішене? Можливо, десь акумуляція якихось сил, можливо, приберегти футболістів десь, якісь от такі моменти, чи будуть? Ні, ви ж розумієте, сьогодні ми в роздягальні акцентували на тому увагу, що ми зараз порадіємо, завтра ми вже готуємося до наступної гри. Наступна гра – це саме важливе. Це Полісся, Житомир. Хочеться також віддати должок, скажімо так, не просто там по рахунку, а хочеться просто по грі, тому що ми розуміємо, вони вже в УПЛ, да, і це для нас буде принципова також гра, тому що ну, буде цікаво, якщо ми їх обіграємо. Так що ні в коєму разі ми не святкуємо, тільки сьогодні. Дякую. Дякую вам. Андрію Михайловичу, ваші враження від цього поєдинку проти ЛНЗ у Черкасах? Ну, перше, хотів подякувати Збройним силам України, які зараз захищають нас і під час війни дають можливість нам грати в футбол. То перше. Ну і друге, хотів привітати ЛНЗ з перемогою. Ясно, що до першого м'яча, коли пропустили перший м'яч в кінці першого тайма, перевага вже була на стороні, бо забили м'яч. Почали розкриватися в другому таймі, отримали другий м'яч. Потім було зрівняли 2-1. І вже отримали, коли приймак отримав другу жовту, перевага вже була на ЛНЗ. Так що вітаю ЛНЗ з перемогою. Червона картка зламала цю психологію у Карпат, ну, це піднесення, яке команда отримала після забитого м'ячу? Звичайно, так. Тому що всі надіялися зрівняти, щоб був час, достатньо часу, щоб зрівняти рахунок і постаратися виграти ту ігру. Карпати на цей поєдинок їхали з особливим настроєм і налаштуванням, чи як на звичайний матч? Ні, звичайно, ми на кожну ігру налаштовуємося тільки на перемогу. Дякую. Дякую. Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги «Вібет». Вболівай за своїх. Разом сильніші.